Привіт! Сьогодні ми продовжуємо розповідь про пригоди героїв чоловічих розваг у Маневичах. Бойові дії, навіть проти качок, потрібно розпочинати, як кажуть військові, з рекогносцировки місцевості та уточнення задач. Отак, шановні глядачі, ми зараз знаходимося на полігоні з вами. Якщо ви звернете увагу, наші хлопці вже стоять на номерах. І другі поїхали і роблять загонку на качку. Увагу на нашого друга сокола. Бачите, наша кривенька качечка стоїть на кастелях на номері з рушницею. Прошу замітити, шановні глядачі, наші хлопці, які поїхали на лодці по камишу, вони зараз підняли перші дві качки. Ох, не прами, качку вбив сразу, представляєте? Оце я вам скажу. Ну, сокол, пожму твою руку, пожму твою руку. І даром ми повзли, друзі, по-пластунськи. Я вам скажу чесно, я такого не очікував. Я навіть не міг уявити, що сокол, крім того, що він смачно готує, він ще дуже стріляє влучно. А тим часом Володимир власним прикладом довів, що мандрівка болотами можлива не тільки героям Конан Дойла з повісті «Собака Баскервілів». Я вернувся домой, а віски сивиной припорошила в дальні края. Делали ми колективну загонку, нормально отстрілялись. И, как всегда, великолепный охотничий привал, легенький, перед вечерним летом. Сейчас качка пожировал на полях, будет лететь на болото, чтобы переночевать. Ну и хотелось по этому случаю на привале рассказать анекдот. Значит, два охотника возвращаются с охоты, ну и один другому говорит, что вот, друже, возвращаюсь я с охоты. И моей жене, говорит, так повезло, говорит, месяц мяса не надо будет покупать. А тут говорит, что, столько дичи набил? Да не, говорит, всю зарплату пропил. А взагалі, шановні глядачі, знаєте що, я от сьогодні хочу пожати руку новоствореному мисливцю Валіку, який сьогодні нарешті застрелив качку. Ми бачили, да, як він її взяв? Молодець. Як кажуть, не пухай, не пухай. Так, брат, так і воювати, так і воювати, братуха. Настав час вечірнього льоту. Наші герої зачаїлися на своїх номерах. Починається другий етап полювання. Перший етап була загонка. Хлопці стояли на номерах, і якщо качка йшла на них, вони її стріляли. Другий етап у нас – це вечірній льот. Качка вертається з болот, з полів, де вона щось шукала, їла, вертається в свій ставок. От на цьому етапі ми чекаємо качку в засідці. Оце у нас ростуть такі березки тут. Майже нас не видно. Сидимо тихенько. Я сиджу на одному місці. Через 100 метрів сидить інша людина в ту сторону, через 100 метрів інша і так далі. Тобто ми сидимо і чекаємо качку, коли вона буде вертатися. Що інтересно в цьому моменті? Інтересно те, що качка летить дуже швидко і треба не впустити якраз у цей момент, коли вона підлітає на саме мінімальне розстояння до тебе, тоді треба зробити вистріл. Вистріл бажано влучний. Наступний день Валентин з Ігорем розпочали пошуками нових мисливських пригод. Перший вистріл на рассвете в відступаючому тумані по охотничій приметі означає
птица тянет. В рассыпную стая уток раскололась над болотом, и одна, споткнувшись будто, кувыркнулась на кого-то. Ветер издали доносит звуки странные для слуха. Где-то там, в укромном плесе, глухо плещется лысуха. Пробираюсь по болоту, камышами осторожно. Выдает меня шуршанием, за спиной рюкзак порожний. Для меня начало лета, 2 августа суббота. С неудачного дуплета начинается охота. Так вот, дорогие телезрители, и у нас сегодня с неудачного дуплета тоже началась охота. Слабый лед. Ну, мы не отчаиваемся. Сегодня я вперше попробував сокіл. Що таке топтати болото? Топтати болото – це дуже, дуже важко, скажу вам чесно. Тим більше, коли води не дуже багато, але багато плавунів оцих. Іти потрібно далеко. Качки нема. Обходили все болото, качку не знайшли. Не знаю, з чим пов'язано, як каже сокіл. Може похолодало різко, може ще щось. Ну, щось нема качки. Есть анекдот такой неплохой. Вот муж тоже с охоты приходит домой, уставший, как собака, блин, походил по тому болоту, по лесу. Говорит, жена, что такое? Ты говоришь, не представляешь, жена. Ты вот знаешь, что лиса коварное животное, но вот какое коварное, ты даже себе не можешь представить. Говорит, что случилось? Говорит, вижу лиса. Ружье взял, прицелился, выстрелил, упало. Ну, думаю, иду заберу, прихожу. Лежит, поднимаю, собака. На суші і на воді. Шановні глядачі, програма у нас сьогодні дуже насичена. Від охоти ми переходимо до рибальства. Попробуємо зловити щучку. Піднявся вітер. Це добре, тому що щука, іменно коли є вітер, більш-менш волна, щука тоді більш активна. Трошки похмуро, тут теж нічого. Наживки будемо використовувати, я думаю, такого яркого кислотного кольору, тому що вже близиться осінь. Близиться осінь, іменно восени щука більше реагує от на такі кислотні оттінки наживки. Я використовую воблер составний з двох частин, в нього дуже інтересна ігра в воді, попробую на нього щось зловити. Буду облавлювати камиші по черзі. Щука, як правило, стоїть біля самих камишів або в камишах. Тобто буду кидати близько до камишів і питатися виманити щуку. Не получиться на цей воблер, будемо пробувати на інший. Я думаю, на щось не получиться. Море, риба виляет хвостом в небе, парит молодой альбатрос, курит матрос. Фірма «Флагман» презентує новинки рибальського сезону 2015.
пых. Кругом, кругом идет голова. Ну що, шановні глядачі, зверніть увагу, подивилися мені вранці на качку. Застрелили нічого. Але є святий обов'язок кожного мисливця – це перекусити. Але день на день не схожий. Здавалось, природа дала можливість нашим героям просто відпочити від зброї і розслабитись. Качку ж ми бачили, як би там не було, ми її бачили, хоч далеко, але ми її бачили. Навіть питали стріляти. Так, я знаю, що ти... Да. Так, вчора у нас результативний був день. Прямо хорошу загонну охоту провели, поэтому постріляли. А сьогодні і літа перемена погоди, или просто уже ми устали. Даже не тільки качка, даже риба не хоче шевелитися в цих прудах. Навіть в таку погоду не клює риба ніяк, хоч риби тут дуже багато. Так що, шановні рибаки, якщо збираєтесь на рибалку і міняється погода, сильний вітер, град, ви можете на ставок не їхати. Там нічого не буде. Навіть на таких ставках, як ми сьогодні були, там де риби багато, да. Дуже багато, і ми не бачили, по суті, ні одної покльовки сіли. Знову провели нормально вихідні, відпочили, набрались шалено природної енергії і в понеділок вернемося додому, до наших, як друг Сокол каже, тих, які іноді в лісі шипять. Послухаємо 5 днів. І в п'ятницю знову зібрались і поїхали. Спокій їм лише сниться. Мене тиждень, і ми знову зустрінемось в ефірі з героями нашої програми. Полювання – інтересна річ. Розкажу анекдот по цьому поводу. Приїжджає якось внук до діда в село. Скучно йому, нема що робити. Дід каже, візьми рушницю, собак, іди постріляй. Добре, каже, взяв собак, рушницю, пішов. Через годину вертається. Каже, внуцю, що ти вже настрілявся, чи патрони кончились? Та ні, діду, а в тебе більш собачок немає.